тема правильне харчування. Це зараз для мене дуже важливо. Вже, скажімо, такий вік, коли з'являються проблеми певні зі здоров'ям, і все ж таки треба прислухатися до себе, хочеться щось відправити в своєму харчуванні для того, щоб покращити своє здоров'я. А сьогодні ми з сином відвідали це мероприятие і скористалися такою можливістю послухати правильно, як потрібно правильно харчувати своїй дитині, бо він страждає зайвою вагою. А дуже корисного сьогодні почула і будемо займатися дієтою. Дала майстер-клас з бачати та сальси, і можу сказати вам, що це те, що треба кожній жінці. Тобто після цих занять почуваєшся себе натхненною, щасливою і намагаєшся весь світ зробити щасливішим. Всі ці дії, які відбуваються протягом цього майстер-класу, заряджують тебе енергію. Тому кожен, хто спробує хоч один раз, вже не зможе відмовитися від цього наступного разу. З інтересом була на зустрічі з Оленою Карєєвою. Там отримала питання, відповіді на свої запитання. Також стала учасницею розіграшу, який виграла. Виграла на відвідини на колесо енергії на психологічну гру. І зі своєю подругою і з нашими дітками вирішили приймати участь у квізі. І дуже для нас несподівано стала наш виграш був дуже несподіваним для нас.